Виїзна бригада Лубенської обласної станції переливання крові щонайменше двічі на рік приїздить до населених пунктів області. У Миргороді спеціалісти не вперше, розповідає лікар-трансфузіолог Владислав Обрізан. В основному це пойде, звісно, не для нужд миргородських, а пойде по назначенню, може бути, в район бойових дій, або там в ті стаціонари, де осуществляється вже дальніша допомога раненим. Аби приїзд лікарів не був марним, на пункт здачі крові мають прийти до 50 добровольців. У цю кількість в Миргороді уклалися. Проте, за словами Владислава Обрізана, ставати донорами люди не поспішають. Ви знаєте, практично ні. Якщо от на такі масові приходять, то зараз у нас вроді так все затишне, ну і немножко самоуспокоєння. Учителька Дар'я Полтавська здає кров утретє. Говорить, не можна нехтувати шансом врятувати чиєсь життя. Це така справа, яка допомагає не тільки військовим, а й мирним людям. І, в принципі, це не вимагає від того, хто робить, ніяких ні фізичних, ні матеріальних зусиль. Олександр Піскун також не вперше стає донором. Каже, прийшов до лікарні, бо не може спокійно спостерігати за ситуацією в країні. Перш за все, це жалко хлопців. Минулий рік довго і зараз. Долучилися до здачі крові і службовці 3-го територіального вузла урядового зв'язку, адже серед мобілізованих – друзі та колеги, розповідає військовий Сергій Заруднєв. У мене її багато, я думаю, що я не обіднію, так що я думаю, що вона комусь повинна допомогти. Сергій Штем має досвід донорства, тому дає поради новачкам. Головне – відвернутися, не дивитися, коли колять, і все буде добре. Нагадаємо, донором може стати будь-яка здорова людина віком від 18 до 60 років. Лікарі кажуть, що здача крові корисна для організму, адже після цього відбувається активізація системи кровотворення, а тіло людини звільняється від зайвого баласту.